увіковічнити пам'ять словацького та чеського поета Павла Йозефа Шафарика, встановивши меморіальну дошку, вирішили на Перечинщині. Діяч зробив вагомий внесок у культурний розвиток як європейських держав, так і Закарпаття. Наша меншина, яку ми представляємо, словацька і чеська, дуже полюблюють його вірші, його творчість вельми популярна серед словаків і чехів. І було актуально повернути його ім'я, так звану нашу галерею, яку ви сьогодні маєте побачити. Тут інші дошки ми тут маємо, але Шафарик залишив велике ім'я своє, дуже позитивно для чехів і словаків. І тому ми зважилися на спропагування його імені саме у Перечині. Павел Йозеф Шафарик народився за часів Австро-Угорщини та у своїх творах пропагував слов'янство. Його постать є відомою за кордоном. Ім'ям поета та історика називають заклади освіти та вулиці. І сьогодні одну з будівель Перечина прикрасить меморіальна дошка з обличчям діяча. Відкриття цієї дошки нас підтримало Міністерство закордонних справ Чеської Республіки. І один спонсор у нас є Празький інститут. Ми відновлюємо такі чехословацькі сліди в нашому регіоні, і цю дошкою ми показуємо, що ми споконвічно братньо жили місцеве населення словаки, чехи, інші меншини, які проживають на Закарпатті. Урочисто представили стелу представники чеської та словацької меншини разом з закордонними партнерами. На сьогоднішній день ми запросили представників ужгородської меншини словаків. Разом ми відкриємо дошку нашому видатному та шанованому діячеві культури Павлу Йозефу Шафарику. Його шанують у Чехії та Словаччині, Сербії, Німеччині і в Україні також. Окрім меморіальної дошки, на заході представили і марку з зображенням поета. Ми сьогодні приймаємо участь в спецпогашенні марки. Сам випуск марки – це була ініціатива наших вже багаторічних партнерів, Товариства чеської культури імені Масарика. Звичайно, ми не могли залишитися осторонь цієї події. Сьогодні ми гасимо, проводимо спецпогашення марки, присвячено даній події, та спеціальному художньому конверту. Головним завданням ініціаторів проекту було вшанування пам'яті видатного діяча, а також поєднання культур трьох держав. Мене запросив пан Іван Латко, який є головою клубу Масарика в Ужгороді, словацької та чеської меншини. Ми підтримуємо культуру та давно співпрацюємо. Цей культурний діяч працював і у Сербії, і тут, у вас, коли була ще Чехословаччина, і наші предки жили на цій території. І зараз ми залишаємося партнерами з вами. І аби зміцнити цю співпрацю, ми встановлюємо тут цю меморіальну дошку. Меморіальну дошку для закладу розробив мукачівський скульптор Едуард Алексій.